Отже, ти випускниця і ти вибираєш собі випускну сукню. І сьогодні я пропоную тобі піти і вибрати щось разом з нами. Отже, Валерія, розкажи, яке ти випускне плаття хочеш собі купити цього року? Це, мабуть, в першу чергу точно не рибка, але хочеться у цей день виглядати як принцеска, тому я все-таки схиляюся до того, що я хочу якесь пишне, красиве плаття. Чи визначилась ти вже з кольором? Вагаюся насправді, але, мабуть, щось або золотого, або сірого. То що ж, давай будемо вибирати, подивимось, можливо, сьогодні ти підбереш для себе щось. Отож, будемо переглядати сукні, так? Так. Гаразд. Давайте я вам запропоную кілька варіантів, і може тоді я з вами обираю, що ми будемо міряти. Гаразд? Отож, давайте я вам покажу кілька суконь в пастельних кольорах, так як пастельні кольори цього року дуже актуальні, вони є найбільш популярні, тому і кожна дівчинка в світлих кольорах виглядає справжньою випускницею, дуже ніжною дівчинкою. Дивіться, можливий такий варіант. Рибка, дуже особливе мережево і сукні такого нюдового відтінку. Дуже цього року модні сукні з глітером, блискучі і пір'я, ну, тобто це самий основний тренд цього року. Також можемо запропонувати вам сукні, ну, це дуже особливий варіант. Він також срібного кольору, актуальний цього року, має дуже красиву розпірку на нозі. Має також пір'я і малюнок у вигляді, бачите, таких пір'я павліна і відкрита спинка. Ну, також такий особливий варіант, який, ну, тебе відрізнить від дівчаток, ти не будеш схожа ні на кого іншого. От, ще можемо поміряти сукні в стилі бохо, також пастельного відтінку кольору лаванда. От, і вони є також цього року дуже-дуже модні. Бох рукавчики, пошніший, менш пошніший, падуча спідничка, ну, такий образ буде, як лісової феї. Так, це в нас є. Образ номер один, як тобі подобається? Симпатично. Також, так як я говорила, актуальне дуже пір'я. В тебе, бачу, очі міняються, тобто вони раз сірі, раз голубі. Коли ми одягаємо сукню, зразу вони, бачиш, дуже, дуже гарно вони підійшли по тону, по типажу. Ти в нас типаж весна, напевно, правда? І дуже-дуже гарно тобі. Також можу запропонувати такий аксесуар волосся, тобто коли ви будете робити зачіску, воно буде гарно пасувати там. Чи з цього боку, бачиш, ну, воно образ доповнює. Або можна доповнити от, чи з цього боку, чи от волосся вплітати декор, воно також буде дуже-дуже симпатично і буде доречно. Так як сукня не має зайвих аксесуарів, ну, цей аксесуар буде не зайвим. Вона і легка, і чуттєва, ну, в ньому ти виглядаєш такою справжньою ніжною принцесою. Тим більше сірий колір дуже актуальний цього року, він кожного року ніколи він не був популярним, як цього року. Ну, тобто дівчатка зрозуміла, що сірий також може бути дуже святковим кольором. Блискуча сукня, яка є дуже популярна цього року. Глітер, каміння. Кожна дівчинка має бути зіркою, так? Отож, ці сукні ти будеш справжня зірка. Тут красива вона є, бачиш, навіть кольору платина, яка дуже пасує, ця тканина по кольору пасує до кожного типу шкіри. І для загорілої шкіри, і для більш білосніжної, тому кольор є дуже виграшний. Дуже красиве це переплетення каміннями. Ану, обернись, будь ласка, Валерії, покажи. У нас тут дуже є красива спинка. Ану, глянь, будь ласка, до дзеркала. Оголена красива спинка. Ніжка в нас є
розпірка вкаже нам ножку. Цей пояс у нас є з камінням, тому ми можемо сюди запропонувати сережки, які також будуть гарно доповнювати твій образ. Ну, сюди прикрас волосся може не треба, тільки сережки, гаразд? Отож, образ номер 3, також в пастельних відтінках, але вже зовсім-зовсім іншого стилю. Перший образ у нас був такий модний з пір'ям, другий у нас був зірковий, а це на стиль бохо. Ніжної, романтичної випускниці, яка є по характеру дуже ніжна. Дуже багато дівчат вибирають якраз, власне, під характер вибирають і сукню. Тому, якщо ти є дівчинка врівноважена, спокійна і дуже романтична натура, тому цей образ тобі також дуже гарно підійде. Пудра також є дуже актуальна, сукня має дуже вінтажне романтичне мережево. Бачиш, воно таке, не схоже ні на яке інше. Ці крильці рукавчики роблять образ таким дуже легким, невагомим. І відповідно мережево іншого відтінку, зеленкуватого, в переміжку з пудровим, також створює такий особливий малюнок сукні. Ну що, Валерія, сукню ми вибрали, а тепер ми вирушаємо до стилістів, які зроблять тобі зачіску і макіяж і розкажуть про тренди.